У Сваляві в неділю 27 червня відбувся концерт творчих колективів району. На сцені виступили від малого до великого. Усі, кого об'єднує музика, співи та танці. На сцені колективи виконували найрізноманітніші твори, чим самим тішили присутніх у залі. Захід приурочений до Дня молоді та Дня Конституції. Організовано міроприємства та заходи. 26 червня нами було організовано і відкрито новий веломаршрут під назвою «Від Свалявського дуба до Квасного потока». Здійснено дозвілля діточок, організували такий пікнічок на природі. Також проведено спортивні ігри, змагання зі стрітболу. Так само нагороджено учасників призами, кубками. Працюємо для громади і надіємося, такі заходи будемо проводити періодично. Є багато планів, які ми обов'язково втілимо в життя. Керівники ансамблів кажуть, готувалися до концерту по-особливому, адже через карантин виступати на сцені можливості давно не мали. І ось нарешті це сталося. Колективу в квітні виповнилося 30 років від дня створення. Керівників, звичайно, було багато. Останнім із них є якраз я. Працюю в колективі вже більше 6 років. Відвідуємо санаторії, районні, обласні фестивалі, конкурси, прославляємо наш Свалявський колектив, взагалі район, в межах і області, і за кордон їздимо, звичайно. Давно не виступали, звичайно, із умовами пандемії. На жаль, такого масштабного концерту в нас давно не було, тому ми сьогодні дійсно покайфували, можна так сказати, і дуже задоволені цим концертом. У залі зібралися музиканти, співаки та актори, які вже досить відомі у Свалявському районі. 26 червня, 6 років тому назад, нам присвоїли звання народного, народний аматорський колектив. І з того часу ми працюємо, ми багато їздили і за кордон, ми їздили, по Україні їздили, дуже багато на обласних сценах виступали. Ну, в зв'язку з тим, що ковід і потім локдаун, звичайно, останні 2 роки ми практично не виступали. Інструменти наші – то є домри. У нас дуже хороші люди, дуже віддаються своїй роботі. Дуже з великим задоволенням граємо. З великим задоволенням проводимо репетиції, а ще з більшим задоволенням граємо на сцені. По закінченню концертної програми присутні у залі отримали яскраві емоції та позитивні враження.